Ці сувеніри до музею піротехнічних робіт додалися нещодавно. Зброю сапер Микола Лукашко привіз із зони АТО, де займався знешкодженням небезпечних сюрпризів від терористів. Щодня його група отримувала півдюжини заявок від місцевої влади. Знаходили боєприпаси, перевіряли дроти, що стирчать із землі, ліквідовували розтяжки. Найскладніше було знешкоджувати кустарну вибухівку від сепаратистів-фантазерів, бо серійні вироби хоча б бачили на тренуваннях. Заводського виготовлення, то ми до них були готові. Це боєприпаси, які ми знаємо, вивчали, тому що ми перед виїздом отримали дуже жорсткий інструктаж. Пан Микола згадує своє перше фронтове завдання. Працювати довелося на околиці Слов'янська у невеликому лісі. Його групу попросили розчистити стежку для комунальників, аби ті полагодили пошкоджений водогін. Біля цього лісу стояв блокпост сепаратистів. І можливі були подарунки. Тобто ми їх провели, і 40 метрів ми йшли десь приблизно 4 години. На шляху попались нам 7 розтяжок. Тобто не виключно, що якщо б хлопці пішли туди самі, можна було б і підірватися. Найнесподіванішою знахідкою сапер Микола вважає 18 тонн пороху на азотному підприємстві в Северодонецьку. Бочки поцупили з патронного заводу для ворожої фугасної лабораторії. А найбільш вдалою операцією чоловік називає штурм бази диверсантів на березі річки Сіверський Донець. Її виявили розвідники СБУ. Працювати у Гущавині було небезпечно, тож на поміч вони покликали саперів із металошукачами. В радіусі десь приблизно 60 метрів від місця, де стояла їхня палатка, на їхню думку, було виявлено приблизно 30 схоронів таких секретів, які були професійно замасковані. Значить, знайшли ми там ПТРС, це протитанкове ружьє Сіменова, яке стріляє ось такими патронами. Рятувальник наголошує, якщо такий боєприпас потрапить у людину, її не врятує жоден обладунок. Також у схронах виявили автомати, пістолети з глушниками та офіцерську сумку. У ній лежав планшет з розміткою секторів для обстрілів та документи. В тій же самій сумці були три посвідчення осіб ЛНР з фотографіями. І по цим фотографіям двох з них на слідуючий день затримала Служба безпеки України. Микола Лукашко скромно резюмує: на передовій робили все можливе для нашої перемоги. Героєм себе не вважає і за потреби готовий повернутися туди, де його навички принесуть найбільшу користь та врятують багато життів. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».